Попарушка. Оцініть іронію. Іронія. Обожнюю. Софія. Михайлівський. Дві найбільші православні святині. Між ними ідол. Те, з чим боровся Володимир, який сюди нову віру запровадив, який ідоли скидав з того місця, де зараз Михайлівський стоїть. І між ними все одно постав Крім. Непогано, правда? Звати цього хлопця Збруцький ідол. Його було віднайдено у першій половині 19 століття у річці Збруч. Двоє на Західній Україні. Двоє хлопців приблизно твого віку. Вони пішли купатися, бо був спекотний день. Побачили, стирчить голова з води. Зрозуміли, що це потопельник. Біжать по допомогу до селища, по дорослих, по чоловіків. Кричать: «Потопельник, потопельник!» Да? Чоловіки прибігають, витягають. Всі зітхають із полегшенням. Не потопельник, але якась скульптура. Запрошують учених, дослідників на це все роздивитися, подивитися, дослідити. І історики розділилися на два табори. Одні кажуть: «Боже, це оригінальна знахідка ще часів Київської Русі! Це просто фантастично!» Друга половина каже: «Ну ви що, не бачите, з якого матеріалу ідол зроблено? Це точно не представник часів князів!» Тому що раніше ідоли робили з чого? Дерева. З дерева, правильно, пам'ятаємо славнозвісного цього Перуна, да, Володьки, який стояв на Михайлівській горі, був величезний зі срібними вусами. А цей зроблений із піщаника. Тому, звичайно, що певні такі сумніви закралися в голову наших істориків. Плюс кажуть: дивіться, що цікаво, ідоли раніше, капіща, робилися і присвячувалися одному представнику, там, наприклад, ідол Перуна стоїть і в його капіще, там, ідол там, Дажбога, Макош і так далі. А у нас тут один ідол, але чотири обличчя і плюс три яруси. Це теж дуже дивно. Але все-таки у той рік, мабуть, з історичними знахідками було якось не дуже, тому вирішили, що Збруцький ідол – це оригінал. Тому його поставили в музей, до речі, не в Україні, а у Кракові, тому, будь ласка, да, туди поїхати подивитися на нашу знахідку. У нас стоїть копія, репліка. От. І що ми у цій репліці з вами можемо побачити? Цей ідол є ототожненням світосприйняття нашими предками, як вони бачили, як функціонує наш Всесвіт. Дивимося, верхній ярус, він найбільший. Чотири сторони. Це світ богів, праві. Чотири божества. Два хлопці, дві дівчинки. Перун, Дажбог, Лада і Макош. Дівчата, Лада тримає в руках каблучку. Вона є богинею сімейного домашнього очага. Зараз я хлопців заберу на іншу локацію. Усі дівчата підходять до ладочки, натирають каблучечку і просять про щасливе сімейне життя до кінця Всесвіту. Далі, це у нас праць. Щоб праць функціонувала, мають бути ті, хто моляться їм, хто в них вірує. Середній ярус – це я, це ми з вами. Два хлопчики, дві дівчинки тримаються за руки і відповідно моляться своїм божествам. Внизу третій ярус, навіть світ мертвих, там сидить лише один бог – Велес. І він чекає на нас усіх після того, як закінчиться наше земне життя. Збруцький ідол